Так, уже об'їхав я Черновці, тут Дунаївці. Осталася у нас фінішна пряма до Кам'янця-Подільського. Он зараз 8-12 на часах. Так би йдемо чотенько по розписанню. Там оперативненько, я думаю, быстренько вигружуся. Паявник давно вже вигружався. Якщо не збрехати, останній раз іще літом було. Так, да, це було літо. Помню, ще жара така була, що просто капець. Погодка, щось бачите, таке позатягувало, порозтягувало. Я тільки що з товариш дзвонив, то розговорив, то каже, у Полтаві. Зараз буде вигружатися, то каже, всю ніч, каже, і вчора, каже, їхав, пішов дощ, каже, і стояв на парковці там, всі в курсах. Знаю цю парковочку, як на виїзді з Полтави, з правої сторони. От. То каже, всю ніч, каже, дощ лив. Дуже якісь кучі насипі для дорожньої служби. Де вони що будуть робити? Бачите, такий міні-заводик. Воробіївка. Да, машинка цей раз пригружена добре. Десь малейший подйомчик, вона ж бідна, з непривички. Привикла, грубо говоря, возити там тон 2 плюс-мінус максимум в якоїсь мірі. А цей раз я поїхав, я ж говорю, тон до 3,5 десь железно. Вес добрий. Ну нічого, зараз тут так собі скину. А Черновці. Потім отож. Етот, як його, як я називаю, зараз скажу. Тулуков. І машина практично вже буде на етот. З возняком. Там уже веса практично не останеться. Точок вроді би то наче чимало, але вже по весу, слава Богу, скину добре. Ну так, бачите, погодка, як би дощ не сильно йде, але так, потроху на лобове розмазує. А тут у нас почали теж робити дорожку і попали ми з вами на... О, вже поїхали. Тільки став, вважає. Минутки дві постояв. СЛ якась Рахнівська. На цьому на остановці написано. Бачите, тут полосу зрізали. Таку почву вже поклали. Осталося зверху асфальт положити, так як по це якось їде. І в нас з вами пустився дощик. Це я бачу, сьогодні мені буде весело вигружатися з цією погодою. Але, к сожалению, нічого не поділаєш. Бувають і такі моменти трапляються, що треба буде трошки помокнути. Бачите, потихеньку дороги ділаю, що не говори. В основному, звісно, більша частина основних дорог іде. Ну, десь містами і прострелює периферія. Бачите, як би так, поток машин невеликий. Практично я тільки поїхав, скільки тут ось з десяток легкових зібралось. 3, 6, 9, 10, я бачите, вгадав навіть. Бачите, все, новенький асфальтик. Огонь. Саме головне, щоб він лежав і не вбивався. Хоча б год 10. Хоча б, говорю, год 10 гарантії, як мінімум.
мені кажеться, на Яному ще будуть якийсь слой лежить, бо вона така якась трошки з вібрацією траса. Але що саме головне, вже бачите, дві полоси працюють. Так, ми спускаємося з вами вже на тьощином язику. Погодка така, воно, знаєте, дивлюся якось по лобовому. То лі дощ, то лі такий, знаєте, наче як мокрий сніжок пролітає. Непонятно. Але температурка на градус упала. Зараз уже показує, у нас 3 градуса тепла. З поворота Колубаївці. А ми з вами потихоньку спускаємося вниз. Ніц. Хоч дорогу цю зробили, бо тоді така вона тут була, що капець. Клик-скок. А ще, як говориться, донизу тягне, то ще під гору їхати, то таке полбіди. А як донизу, то, звісно, не є хорошо. Як отакі оці поворотики. Оцей поворот, от зараз другий поворот, потім за ним третій. Такі серйозні, круті. На таких участках треба спускатися на передачі. І так само тормозною педаллю і гратися. Не держати постійно в тормозі, бо можна колодки спалити. От, а так потихоньку машина в передачі. Передача її держить. Більше положеного вона не поїде. Так, потихосеньку, потихосеньку, дай. А це тут такий самий крутий спуск. І все, і ми з вами пройшли його легенько і незаметно. Без шума і пилі. Шума тут не може бути, бо дорога ідеальна. Так само і пилі не може бути, бо дощ іде. Так що все, огонь. Так. Заїхав я вже город Кам'янець-Подільський. Ох, аби ще тут дорожку вони на цьому кольці зробили, бо вже так і поїздівались. От я говорю, дивіться, на часах 8.43. Я ще минут 5 до етої. Та там якихось минут 10, дай, люди поприходять, вигрузимося, дай, полетім з вами далі, бороздіть простори Вселенної, западного направлення. Ох, тут колись дорожка була, я шибу. Оця брусчатка, ужас. Ото як на виїзді з об'їзної. І машина, як неваляшка, лево-вправо, лево-вправо. У мене тут в районі ЖД вокзала вигрузочка. Так, по пам'яті трошки, вроді би, помню, що да як. От. Дощик, вроді би, так, чуть-чуть поменшав, но не перестав. Все, вигрузився. Вигрузили бистренько, оперативненько, без ніяких вопросів. Отак мені нравиться. Що я позвонили мені перед этим. Точно, як я тільки в Кам'янець вже заїжджав. Кажу, зараз у вас через минуток 5, говорю, буду. Це тільки тут, звісно, заїзд до них, блін. Я шибу. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ужас. Ужас. Яма в яму і... Короче, капець. Ви ж бачите, невозможно це даже їхати. Ну нічого, тут метрів 150 проїхатися. А далі буде ура! Вот дивіться, у нас на часах 9.05. Вот это я понимаю подход, вот это уровень. Быстренько, оперативненько. Клац и все. И мы уже в дамках с вами. Наверное, трошки сюда левее, бо ветка такая. Стерчить уже видно и цепляли не раз. Грузовиками. Нам чуть-чуть осталося до виїзда. Така слігонька маленька морось. Хорошо, що хоч нема дождя. О, всі летять, спішать, обганяють. Сліва, справа. А я потихеньку, бо машина дуже-дуже гружена і дуже тяжело по такій дорогі їхати. Не дай Бог, щоб нічого ще этот, який бідно так колише. Що нам тут осталося? 10 метрів і фініш. Але перед фінішом, да? Скільки, дивіться, ровчаків набито. Що просто жесть. Ой-ой-ой. Зараз наліво, під мост. Знову наліво і по об'їзної далі і погнали в сторону Черновцов з вами. Пропускаємо машинки. Отако. Ура! Як говориться, ми це зробили. Раз нормально, красненький, тут тоже трошки поскакать нам. Оце така була дорога, вся об'їзна Кам'янця. В такій брусчатці провалені. Ми знаходимося з вами на об'їзної Хотина. Засніму вам этот. Я вже почти ось Хотин об'їхав. Оце кольцо. Наверно, я так бачу, ще вони до ума його не довели. Кольцо це. Ми пропускаємо. Встречний транспорт. Щось хоче виясняться. Ну вже... Этот... Слава Богу, дождя немає. А до цього я бачу, клумби так все-таки, руки ще й не дійшли. Заправочка ока у нас справа. І тут починаються віражі. Щось таке похоже, типу в этом, як в Кам'янці-Подільському то виїжджав з точки. Ровчачки, канавиці. Щось порозчищать, порозчищали вони його. Ну поки що. До ума не собираються доводить. Так, зараз у нас буде дорога закінчуватися. Автоматически. Все из-за того, что мы куда въезжаем? Правильно. При прутях. И теперь до самых практически Черновцев. Вот. Нам с вами придется
потрястися. Ну щось вони ось що то риють, що то думають. Може, щось воно вже і тут зділиться. Бо це якраз такий участок дороги, що читає кілометрів з 15 достається до Черновців. А це припруття, потім будуть бояни. От, оскільки машин стоїть на продажу. Поприганяли. Вже на наших номерах, бачу, стоять. Тут красиві ділають ворота, це забори. Типа такі куполки на холодці. На колодязі. Тільки одне тут що не роблять. Дорогу. Все роблять, кроме дороги. Це мені, знаєте, що напоминає? Ого, нічого собі. Якого прицепа повіз. Це мені щось напоминає этот, Махновщину. Але бачите, як-не-як туди руки дійшли. Будемо надіятися, що... Скільки я себе пам'ятаю, це їжджу, оце бачу, це з лівої сторони, що тільки що проїжджав, оце різні вінки, там з дерева продають. Скільки вони вже й продають, оці люди. Скільки я себе пам'ятаю, говорю ще, як я тоді вікна сюди возив у Черновці. Нічого не помінялося. В основному, хто чим займався, так і поставалось. Будемо надіятися, що в скорому часі цю дорогу відремонтують. Тут дійсно крах. Це вони і трохи попідлатували. Тоже бачите, зліва, справа. Разні безділушки продають. Корзини, віники. Я вже в Черновці, ось їду по об'їзної Черновцов, ще якихось минуток з 5-7 осталося мені, я вже буду на місці вигрузки. На часах у нас 11:15, на градусник у нас 8 градусів тепла, дождя немає і все хорошо. Тому перед поворотом на Новоселицю став. Взяв, сходив собі пирожечка, потім сосиску в тісті. Получається, пирожок з картошкою 10 рублів стоїть, сосиска в тісті 14. Ну так, слігонька перекусив. Поверніть праворуч. Я, звісно, розчитував на кафешечку. Ну не знаю, далі буду там їхати. Може там десь буде кафешка, хочу гаряченько якогось поїсти. Бо ця сухомятка сухомяткою, а ми зараз поворачуємо направо, хоч нам направо не можна, але по-другому ми що? Правильно, ми на цю точку не заїдемо, нам тільки треба сюди заїжджати. Отако, отако, отам завжди то пробочка собирається. За 500 метрів, за 500 поверніть метрів, ліворуч. Баришня по навігації мені каже, за 500 метрів поверніть ліворуч, а потім праворуч. Да, щось трошечки такий вітерець якийсь. Чесно говоря, до Черновців їхав, якось погода була краща. А це щось вона спортилась. Чого саме головне, що зараз мені скинуть тут груз, тут віск такий, що капець. Вже буде намного легше машині їхати. Бо віс у мене тут, ребята, очень і очень. Поверніть ліворуч. Серйозно. Потім плавно поверніть праворуч. І ліворуч, і праворуч.